Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні відбувся пробний запуск пасажирського катеру, який з наступного тижня курсуватиме за маршрутом Авідіополь-Білгород-Дністровський. Це спростить маршрут пересування людей між населеними пунктами та дозволить їм швидше дістатись до південних районів Одещини. Також сьогодні відбулася зустріч з представниками дитячого фонду ЮНІСЕФ. Обговорили можливість співпраці за такими напрямками, як інклюзивна освіта, медицина та соціальний захист населення. Ми зацікавлені у партнерстві з міжнародними організаціями та реалізації якомога більшої кількості програм, що допоможуть якісному розвитку гуманітарного простору Одеської області. Бережіть себе! Все буде Україна!